Що, що? Ну, це ти, яка не приймала, що жінка. Хоч це? Шафран, це якась капіця, шафран. Шафран. Погано видно. Видно, кльово. Свіжіші потоцькі. У мавзолей який. Кожен свій той, бачите, кожен потоцьких. Яка мозаїка. Ой, нічого не видно. Які мозаїки взагалі. Тут все. Ілона. Габріела Тарновська і Ева Катаржина. Габріела і Єва. Дві якісь дівчини. Така. 1600 років. Тут корона вообще. Тоже корона. 1576. Дракон с легендою. Какой красивый костюм Бернадетты. На границі. Краков безподобний, настоящий старий город Європа. Це вулиця на головну площу. Ілона, тікає від коней. Карета така. Прикольна. Старий з молодою їде. Як із ягідкою. Кусило. О, які красиві коні. Клас. Сольку понести. А воно затягнуло, таке може бути. Давай, ти швидко ходиш. Іди. По парасольки сходи. Ну а що робити? А я вас потім знайду. Не видно.
Красиво як. Красивий костюм, але темно, не дуже видно. Може бути, все равно нічого не видно. Красиво. Красиво дуже. Що ти взяла, що не впаде? Такие картины красивые вообще. У нас подобные картины. Ну, їх не видно. Нічого не видно просто. Це центр Кракова. У мене ще сідає батарея. Так що... Не бачу, де мої ділися. Короче, вот это такое. Это центр Кракова. Это центр Кракова. Якийсь памятник, что оно называется? Что оно? А что оно за памятник? Мицкевич Адам. А. Від народу поставили. Які голуби. Красні, жовті, зелені. Голубі. Прелість. Так і хочуть усе позбивати. Гроші. Все за гроші. Не можна нічого прям. Таке старе все. Це малий ринок там. Склад товару раритичний. І що?